Сьогодні, 29 січня, на засіданні сесії зібралися депутати Хуської міської ради. На порядок денний винесли понад 60 питань. Розпочали із ухвалення рішення про надання фінансової допомоги окремим жителям міста. У нас велике є лихо в дитинки 5-річної в місті Хусті, вулиця Грушевського. Значить, у 5-річної дитини виявили теж серйозну дуже онкологію, збирають по всім церквам, по людям, всі, хто бажають і так далі. Я особисто також долучуся до цього питання, але є заява, звернення від депутата. Ухвалили депутати і ряд рішень, що стосується врегулювання земельних відносин, соціального захисту населення та прийняття об'єктів комунальної власності. Основне питання я би виділив те, що ми зараз прийняли дуже багато об'єктів. Це стосується шкіл, садиків, амбулаторій, це, що було на балансі в районній раді в адміністрації. Ми зараз прийняли це до себе, тому ця сесія конче була необхідна і потрібна. Міські обранці одноголосно підтримали рішення про виділення чималої суми коштів на будівництво майбутнього спортивного басейну у місті Хуст, а також реконструкцію приймального відділення Хуської центральної лікарні. Ми сьогодні прийняли також серйозне рішення, виділили 10,5 мільйона на будівництво майбутньому басейну в місті Хусті. Об'єкт надзвичайно серйозний, великий, він складається буквально із трьох частин, загальна вартість 106 мільйонів. Друге питання, яке для нас дуже важливе, це приймальне відділення Хуської центральної лікарні імені Остапа Петровича Віцинського, де йде під завершення, і також ми виділили 1,5 мільйона коштів, щоб ми до 1 березня цей об'єкт відкрили і забезпечили його нормальне функціонування. Володимир Кащук додав, сподівається, вже найближчим часом вдасться оновити всі приміщення центральної районної лікарні із заміною покрівлі, каналізаційної та водопровідної мереж, утепленням фасаду. Уже завтра, 30 січня, на базі лікарні відбудеться робоча нарада із представниками влади та авторами проекту, де планують обговорити основні кроки щодо майбутніх робіт.